Колективний протест на Сумському комбінаті хлібопродуктів як грім з неба. Наказ про звільнення керівника підприємства став цілковитою несподіванкою для колективу. Громада каже своє слово. Близько сотні працівників не захотіли мовчки відмежовуватись від конфлікту і вийшли підтримати чинного директора. Везде на всіх рівнях говорять про децентралізацію влади. І от це в зв'язку з останніми подіями, де коли-небудь будуть спрашувати мнення народу. Претендує на директорське крісло пан Микола Довганюк. Людина не випадкова, свого часу, каже, вже керував цим підприємством. Я працював на підприємстві 10 років директором. Да, після цього, коли Янукович прийшов до влади, мене визвали в Київ і сказали, пиши заяву на звільнення, ми призначаємо свого директора. На території підприємства і представник обласної влади. Він спростовує побоювання колективу. Обіцяє, після запланованих перевірок, якщо не виявлять порушень в роботі, їх директора знову поновлять на посаді. Буде здійснена перевірка, далі буде приймати рішення ваш голова правління. Ми не маємо права і бажання втручатися в ваш процес. Бажає колектив Іванова, Петрова, Сидорова, це ваше право і право вашої корпорації. Моя функція – вам довести до відома ці два накази. Та керівник підприємства з таким планом дій не погоджується. Переконаний, у такий спосіб його намагаються позбутися. Та обіцяє оскаржити своє звільнення з роботи у судовому порядку. На сьогоднішній момент нет никакого приказа об отстранении меня от должности директора предприятия. Нет никакого приказа. Поэтому на каком основании сейчас будет представление тимчасово виконуючого обов'язки? У Державній зерновій продовольчій корпорації України, через яку, власне, і виникла суперечка, в коментарі стосовно звільнення нам відмовили. Чи зникне стіна непорозуміння, покаже час, і вже найближчий. Перевірки обіцяють не за горами. Катерина Іваненко, Олександр Новожун. На часі новини.